В сільських медичних закладах не вистачає кваліфікованих спеціалістів. Шляхи вирішення цієї проблеми нещодавно обговорювали на засіданні Координаційної ради з питань місцевого самоврядування при голові районної ради. У нас сьогодні комплект 20%, да? 20%, 30% у нас працюють пенсіонери. Ми розуміємо, що пенсіонери ж, ну, не будуть вічно розуміти. Наступить якесь час, понятно, що не всі зразу, значить, вони будуть уходити, значить, з роботи. І сьогодні компенсувати, скажімо так, замінити у нас ніким. Головний лікар районного комунального закладу «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Олена Тверда повідомила, що найбільш неукомплектовані медиками фельдшерсько-акушерські та фельдшерські пункти. Якщо по врачебним амбулаторіям как бы физических лиц укомплектован средний персонал, ну тоже там пенсионного возраста 16 человек из 146, 11%, предпенсионного 3 человека, 2%, и молодых специалистов 7, то по ФАПам и ФП процент укомплектованности в общем 90% по ФАПам, по ФП 82%. Олена Тверда пояснила, що охочих працювати в селах одиниці. Не сприяє цьому і відсутність житла для медиків. Для того, щоб доктор прийшов, ми готові давати совмістительство і півтори ставки. Ну, жити негде. В селах негде жити, нет жилья. На це новомиколаївський сільський голова Євген Таланов наголосив, що наявність житла ніяких гарантій не дає. Приехала молодая девушка, допустим, на территорию, и не факт, что она, даже если предоставим жилье, если она не выйдет, да, допустим, удачно замуж на, ну, там, в определенном селе, то есть она практически обязательно уедет. Ситуацию ускладнює й те, що в країні відмінено цільові направлення на навчання. А з цього року випускники медичних навчальних закладів не будуть відпрацьовувати 3 роки. Семенівський сільський голова Андрій Єрмоленко розповів, як проблему вирішують у Семенівській громаді. За бюджетні гроші сільського совету обучати спеціалістів. Забрати тебе на їхати. Договора, він після окончання вузу обов'язаний повернутися 10 років роботи. Таку ідею підтримав голова Мелітопольської райдержадміністрації Олександр Мангул. Сільсовет, давайте розглядати. Місті там з районним бюджетом. Приймаємо програму. И предположим, на условиях софинансирования заключаем договор, назовите как угодно, социальный, не социальный, с человеком, который потенциально может учиться в ВУЗе. Заключается договор о том, что мы, сельсовет, районный бюджет, компенсируют ему учебу на навчання коммерческую часть. Он со своей стороны обязуется, там, стоп, плюс к этому, предположим, служебное жилье, либо там постоянное жилье сельсовет. Мы же об этом сейчас говорим, да, Дмитрий Петрович? Потому что есть там люди. А этот человек обязуется отработать там какое-то количество там лет. В случае, если нет, тогда он там, ну, уже для, это вопросы для размышления. А голова райради запропонував сільським очільникам також не забувати про лікарів з Мелітополя та заохочувати їх працювати в сільській місцевості. Ми не повинні збрасуватися з того, що медики можуть проживати в місті Мелітополі, працювати у нас. Для этого опять мы тоже должны понимать, что мы должны сделать для этого. Тогда вопрос жилья отпадает, но мы должны, наверное, подумать, принять решение, компенсировать проезд, как минимум, взять на бюджет, значит, сельский совет. Человек должен гарантированно быть уверенным, что это будет сильно. У підсумку обговорення було прийнято рішення щодо посилення заходів з забезпечення сільських медустанов спеціалістами та про розробку програми фінансування навчання випускників сільських шкіл у медичних навчальних закладах.